Нові рекорди падіння російського рубля на московській біржі. На торгах, які досі тривають, долар досяг позначки у 39 рублів та 50 копійок. Проти попередніх торгів американська валюта подорожчала на 31 копійку. Курс євро зріс на 47 копійок і досяг 50 рублів і 1 копійки. Бівалютний кошик становив 44 рублі 33 копійки. Нагадаю, якщо курс бівалютного кошика зросте до 44 рублів 40 копійок, Центробанк Росії почне інтервенції на міжбанківському ринку. У знеціненні рубля експерти бачать негативний вплив санкцій проти Кремля.